Вітаю вас у суботньому шоу «Вечір на Суспільному». Сьогодні спілкуємося із Ларисою Ніцой, українською письменницею, педагогиною, громадською діячкою, яка завітала до Луцька. Добрий вечір, пані Ларисо. Добрий вечір. З якою метою завітали до Луцька, також про ваші книги та громадську діяльність, пропоную поспілкуватися відразу після того, як переглянемо біографію моєї гості. Лариса Ніцой – українська письменниця, педагогиня, громадська діячка. Народилася в селищі міського типу Капітанівка Новомиргородського району Кіровоградської області. 1996 року закінчила Кіровоградський державний педагогічний університет, факультет української мови і літератури. Викладала в Кіровоградській школі українську мову та літературу. 1999 року переїхала до Києва. Лариса Ніцой – ініціаторка щорічного круглого столу «Книга на захисті дитячої душі», присвяченого Міжнародному дню захисту дітей за участі посадовців, письменників, діячів культури та освіти. 2012 року ініціювала щорічне святкування в Україні Всесвітнього дня письменника. Організаторка всеукраїнського руху «Дорослі читають дітям», всеукраїнської акції «Прочитай мені, татку». Авторка серії уроків для загальноосвітніх шкіл «Бібліотечний урок веде письменник». Ініціаторка першого письменницького флешмобу в Україні «Читаємо дітям». 2007 року – дипломантка та лауреатка літературного конкурсу «Коронація слова». 2014-го – лауреатка всеукраїнської літературної премії «Гілка золотого каштана» в галузі соціальної прози. Працювала у Верховній Раді України помічником-консультантом народних депутатів. 2019 року балотувалася у народні депутати України. Лариса Ніцой популяризує родинні читання та зауважує, що читати дитячі книжки повинні дорослі люди різних професій та віку. Поліція, пожежники, лікарі, будівельники, актори, бабусі, дідусі, тати, мами, хто має дітей і не має. Заміжня має доньку. Пані Ларисо, ви розпочали своєрідний тур Україною. І першим містом обрали Луцьк. З якою метою приїхали до Луцька, з ким плануєте спілкуватися і про що розповідати? Я приїхала з презентацією книжки. Я приїхала з фотовиставкою унікальних світлин Чорновола. Я приїхала із тренінгом для батьків, як прищепити, а для трішки старших дітей, повернути любов до читання. З такою лекцією, розмовою для вчителів, що таке патріотичне виховання в сучасному освітньому процесі і, зокрема, в моїх книжках. А також зустрічами для дітей, де ми на уроках. У мене такі є авторські уроки літературні, бібліотечні, можна сказати, де ми розбираємо, як створюється книжка і весь цей процес створення книжки. Досить насичена програма. Дуже насичена. Марафон. Так, яку книжку презентуватимете у Луцьку? Книжечка називається «Навіщо песикові гавкати?» Це... Цікава назва. Так, це книжечка на мовну тематику. Взагалі, я вчу дітей, кажу, що в українців є одна риса, з якою насправді треба боротися. Це риса називається скромність. Ми через свою скромність не хвалимося своїми досягненнями, своїми якимись винаходами. Бо нам весь час кажуть, що не можна про це говорити, бо це ти піаришся, ти вихваляєшся, це некрасиво, треба бути скромним. В результаті українська нація втрачає на цьому. Взяти наші винаходи, які авторства українського, але зі скромності на весь світ про це не було заявлено. Давайте візьмемо той же самий рентген. Винайшов рентген Іван Полюй, українець. Але зі скромності не розповів нікому і пізніше рентген, винайшов уже рентген повторно, але розповів про це всім. І не був такий скромний, як Іван Полюй. В результаті ми маємо це проміння і його апарат рентгеном називаємо, хоча насправді це винайшов набагато раніше українець. Я навожу багато таких прикладів, коли ми через свою таку скромність, через те, що змовчали про свої досягнення, ми втратили, і українська нація тоді виправдовується, що у вас є, а ніби в нас нічого немає, у нас є багато чого. Так от, а сама сміюся з себе, дітей вчу, що гарними справами треба хвалитися, треба розповідати, уже коли ти її зробив,
Розкажи, це позитивно, це гарно, нехай це буде прикладом іншим, нехай це буде така, ну, навіть спонуканням до таких позитивних дій і гарних справ інших людей. А сама сижу і думаю, так, ну це ж як я буду розповідати про книжки в суді свої, це ж не скромно. Вони вас не питають, чи ви скромні? І сама себе, я борюся, я намагаюся боротися, бо я з дитинства дуже сором'язлива людина. Дуже, насправді. У мене такий був подвиг підійти до якоїсь людини, наприклад, в невідомому місці, спитати, як пройти до тієї вулиці. Я могла днями блукати, шукати ту вулицю, але мені було соромно Костя запитати. Але потім я ж все-таки психолог, педагог, вчитель. Я ж вивчала психологію і захоплююся нею. Я чудово розуміла свої якісь комплекси, свої якісь прогалини такі. І працювала над ними, і працюю, продовжую. Я й далі продовжую залишатися скромною, але дивіться, як я зараз буду з цим боротися. Я приїхала в Луцьк з книжечкою, яка перша в Україні на мовну тематику. Навіщо песикові гавкати? Це пряма аналогія з українцями і з українською мовою ситуації, яка в нас відбувається. Собачка прийшов до тата і мами і сказав, тата і мама, моя мова і наша мова, якою собаки розмовляють. Гав-гав-гав. Дуже груба така, некрасива. Зовсім інша справа киці. Вони няв-няв, так нявкають гарно. Буду розмовляти як киці. І навіть на зауваження батьків, що песику, ти собачка, ти песик, у нас є своя мова, і ти повинен свою мову розмовляти. Ні, не хочу, це не красиво, я хочу розмовляти красиво, няв-няв-няв, і пішов нявкати. І що з цього вийшло? Тобто, а в чому похвальба? Ну, така перша мовна казочка. Далі, перша в Україні казочка про війну. Була теж мною написана. Зараз вже з'явилися різні твори. Слава Богу, почали з'являтися про наше АТО, ООС, про цю нашу сучасну російсько-українську війну. Оце перша в Україні була мною написана ця казка про незламних мурашів. Книжка війшла в книгу рекордів України. Вітаю вас. Дякую. Книжку читають бійці на фронті. Я їм за це вдячна. А також першою в Україні була моя книжка на інклюзивну тематику. Дві бабуськи в незвичайній школі або скарб у візку. Оцей скарб у візку – це хлопчик-візочник. Це така абсолютно позитивна, весела повість, де головний герой, у нас не було до цього головних героїв, людей з інвалідністю. І цей хлопчик-візочник сказав, я такий, як усі, просто в мене замість ніг колеса. І от він потрапляє там в пригоди в різні зі своїми друзями. О, бачите, так похвалилася, це я так скрою, от зі скромністю борюся. Ви дитяча письменниця, пишете дитячі лише книги, але закликаєте дорослих читати книги для дітей. І кажете, що це навіть було б святом для дітей, якби дорослі читали дитячі книги. Так. Чому настільки для вас важлива саме дитяча література? Я не можу цього сказати, що дитяча література знайшла мене сама. Я навіть вчора сміялася, діти кажуть, пане Руся, чому у вас так багато казок? Чому ви саме казки пишете? Я кажу, діти, іноді сідаю за новий твір і даю сама собі станоку. Так, Ларисо, це вже буде не казка. Ти чуєш мене? Сама собі кажу, не казка. Але пишу, і воно все одно плавно, якийсь казковий персонаж все одно у мене з'являється, і воно з'їжджає на казку. Так і дитяча література. Я насправді пишу і дорослі, в мене є й дорослі твори. Але вони ще не побачили світ, можливо, видавці, не знаю, мабуть, все-таки моя доля дитяча. Може, колись побачать світ мої романи. Ми працюємо з чоловіком останнім часом в парі. У мене чоловік – кандидат історичних наук, він дуже багато історичних джерел перегортає, повертає нам нашу історію, власне, українську, наш погляд справжній український на історичні події. І ми написали вже два серйозних твори, які один став навіть ми лауреатами коронації слова в позаминулому році. Твір називається «Король Данило. Русь проти Орди». Це сценарій. А також написали сценарій «Сагайдачний штурм Москви». І цей сценарій вже викупила у нас Київська опера, готує мюзикл по цьому сценарію. Тому, бачите, в мене і дорослі є твори. Але, звісно, я дуже люблю свою дитячу літературу, кайфую від неї, кайфую від спілкування з дітьми, люблю створювати свої книжки. А що таке свято для дітей? Справа в тому, що я
досліджую дуже глибоко питання нечитання української нації. І це має прямий зв'язок з нашим таким поганим, бідним життям. Тому що, як уже є наукові дослідження, не читаючі нації живуть бідно. Якщо взяти рейтинг соціологічний країн нечитаючих, а потім покласти рейтинг соціологічних з показниками соціально-економічними, вони майже симетричні, вони ідентичні. Низький читацький рейтинг, низькі показники економічні. І навпаки, високий читацький рейтинг, високий. Як? Яким чином це відбувається між собою, от корелюється? Дуже просто. Колись американський вчитель Джим Треліс, який багато часу присвятив популяризації читань в Америці, він сказав геніальну фразу вже. Вона дуже проста, але дуже гарно лягає на українські реалії, відображає нашу ситуацію. Не читаючи нації, ухвалює неправильні рішення. Вдома, на роботі, на ринку, на виборах. От ми з вами не читаюча нація. І це прямий доказ того, що ми ухвалюємо вже 30 років неправильні рішення. Ми щось не те робимо, бо ми мало читаємо, ми якусь не таку владу обираємо, не той курс, мало розбираємося в цьому. А саме література розвиває критичне мислення. Я дуже багато уваги приділяю читанню українців, популяризації читань. І оце, що ви сказали, що для дітей це повинно бути свято, це один з моїх проєктів. Можу детальніше про них розповісти. І ви навіть були ініціаторкою створення першого в Україні письменницького флешмобу «Читаємо дітям». Було таке, так. Ми зібралися на Майдані і читали під сонечком дитячі книжки. Там в мене багато ініціатив, як кажуть, чи є у вас план, містер Фікс. Та, містер Фікс, в мене мішок планів, це про мене. У мене мішок планів. Ну, але, зокрема, найголовніший план – це література, це діти, це патріотичне виховання. Я мрію нарешті запровадити в Україні правильний тиждень дитячих читань. Власне, це те, про що ви говорили, свято для дітей. Тиждень саме правильний. Правильний. У нас є в Україні тижні дитячих читань, але я вважаю, що філософія цих тижнів дитячих читань неправильна. Навіть надавала проєкт у Міністерство культури. Цей проєкт для всієї України унікальний тим, що його можна провести безкоштовно. Але в мене склалося враження, що їм якраз було нецікаво. Бо коли мене спитали, а де кошторис? Проєкт цікавий, де кошторис? Сказала, не треба кошторис. Тому то його суть фішка. Що не треба? У вас є управління культури по всій Україні, у вас є музейні працівники, у вас є там бібліотеки. Люди повинні вивезти, оці працівники повинні просто вивезти читання на вулицю з бібліотек. Бо у нас тижні дитячих читань, це беруть дітей за руку, ведуть в бібліотеку, і в тижні дитячих читань діти читають подвійну норму. Але давайте визнаємо чесно, справедливо, діти – це найбільш читаючий прошарок українського населення. Діти читають в школі, діти читають вдома, бо роблять домашні завдання. І навіть коли вони переписуються і сидять в своїх мережах, вони теж цей час читають. То вже інше питання, що, але читають. Дорослі набагато менше читають. Так от як от дорослих привернути до читання? За допомогою тижнів дитячих читань. Ми не можемо дорослого примусити дорослу книжку читати, але читати для дітей ми можемо їх спонукати. І для цього був покликаний тиждень дитячих читань, коли діти читають, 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 а в тижні дитячих читань читають вдвічі більше. Це не свято, і це не цікаво, і це обов'язок, і це обуза для дітей. Як читають іноземці, як читають в Америці, як читають в Європі? В тижні дитячих читань читають дорослі. І створюється таке враження, мовляв, діти, ідіть гуляйте. Тут дорослі будуть займатися сьогодні чи там протягом тижня серйозною справою – читати дитячі книжки. Читають люди різних професій, читають в несподіваних місцях, там з аквалангами на дні моря, в соляних печерах, це все з дитячою, там висять на дереві догори ногами і читають. Телебачення це все знімає. І кожного дня показують сюжети. Сьогодні в печерах читали, сьогодні в лісі читали, сьогодні там десь на стадіоні бігали, читали. Мене трошки розкритикували, чи не трошки, можливо, саме тому не зайшов цей проект, але я мрію, що я таки реалізую. Його вже підтримала Хмельниччина. Хмельниччині реалізовують цей проект. Я думаю, раз централізовано Міністерство культури не запускає, нічого, я піду іншим шляхом, я піду знизу. І почала отак по областях просити запроваджувати його. Так от, в чому полягає філософія цього тижня? Полягає в тому, щоб показати дітям, що читання – це прикольно,
що це весело, це незвично. Привернути увагу до самого процесу. А наші методисти, наші вчителі кажуть, ой, ну що вони там запам'ятають, коли вони будуть висіти до гори ногами на гілці дерева читати. А питання цього тижня і суть покликана не в запам'ятовуванні, чи там навіть можна не вникати, що ти читав. Якраз перевернути увагу до незвичності того, що тобі звичне і в обузу вже давно. Ну от я сподіваюся, що ми таке реалізуємо. Тому це свято для дітей. Ну уявіть собі, ажіотаж по всій країні, дорослі носяться з дитячими книжками. В ресторанах, наприклад, в кафешках, коли приходять на ланч, ну в містах особливо, так, коли приходять на ланч. Може, так, сьогодні у нас акція. Хто прочитає вголос дитячий віршик серед зала, тому там безкоштовно, там нехай їх якийсь там хліб до порції супу. Ну це ж не влітає в великі гроші. Ви даєте безкоштовну пораду зараз. Розробила сценарій. Я розробила і сказала, я вам ось даю навіть проект цей сценарій, таку болванку, козу. Розійшліть по управлінням культури, розійшліть по... І дайте вказівку, дайте наказ, щоб ми... Телебачення місцеві будуть показувати ці незвичні події, центральне телебачення. Адже у Міністерства культури, у міністра є якась певна там своя теж квота на телебаченні, щоб щось висвітлити. Зверніться до громадян. Через телебачення. Давайте проведемо цей тиждень дитячих читань. Це дуже корисно було б для нашої української нації. Ми депресивна нація, ми сумна нація. На це є ряд причин різних, і війна, і те, що нас весь час привчають до негативу, а треба щось міняти. Отака акція, вона трохи звеселила взагалі всю Україну. І знову ж повторюся, на це не треба грошей. Тільки бажання і культурних працівників організуватися і це все провести публічно десь на вулицях, в парках, в скверах. Стоїть поліцейський якийсь регулювальник і раптом читає книжку серед площі, вголос, поліцейський. Люди стають і зупиняються. А телебачення в цей час показує там сюжет, так? Сьогодні поліцейські читали на площі. Ну, люди посміялися, нехай хвилинка, але ж позитив, позитив. Тому це свято. Напевно, ви, коли були дитиною, дуже любили читати, адже знаю, що мріяли знайти безкінечну книгу. Тобто таку, яку можна було читати, вона ніколи не закінчиться. Так, я така була хвороблива дитинка. На мене друзі мамині казали, що я парникова квіточка. Я така дуже була тендітна, біленька, в блакитному платячку, така, як Мальвінка. От. Не робила шкоди, десь не бігала з дітьми по якихось парканах, не лазила. Така була собі ляльочка. Мене так і звали, і звать. І дорослі домашній досі ляля мене кличуть. І от я собі така ляльочка була і дуже любила читати, а особливо коли я хворіла, біля мене біля ліжка, стопку мама книжок з дитячої бібліотеки приносила. І я їх просто ковтала. Я так шкодувала, і чим товстіша книжка була, тим для мене це був кайф, бо я знала, що кінець не скоро ще. Але коли книжка завершувалася, я ходила прямо така, ще більш хвора, що я б ще почитала цю книжку. І мамі казали, я так хочу, щоб була безкінечна книжка. Я читала, а кінця ніколи не було. А матуся мені казала, то це ж не цікаво, ти що смієшся? Весь час одне й те ж. Я кажу, ну не одне й те ж, а ти героїв. Так, було мріяла. Але щоб бути самій письменницею, я ніколи не мріяла, бо це було просто за межею моєї уяви, що можна бути письменником. Тобто письменник – це хтось такий дуже недосяжний був. Недосяжний, я навіть не уявляла, що така професія є. От є книжка, так, а те, що за цією книжкою хтось стоїть і її пише, ну чомусь для мене це дитяче уяване. От хто такі вчителі, я знала, хто такі лікарі, я знала, бо в нашій родині багато вчителів і лікарів, якось так завжди виходило, що як не вчитель, то лікар, як не лікар, то вчитель. Тітки, як не лікар, то вчитель, дядьки, племінники їхні, бо є двоюрідні сестри і брати, або вчителі, або лікарі. Можливо, тому зараз намагаєтеся більше з дітьми зустрічатися, спілкуватися, щоб вони знали, хто такі письменники? Так, можливо. Ну, та я, власне, і теж ж вчителькою стала в нашій лікарсько-вчительській такій родинній тусівці. Так, ви вчитель української мови та літератури. І вже 20 років ви переїхали до Києва. За вашими спостереженнями. Чи стали кияни більше спілкуватися українською мовою? Чи хочуть вони свідомо переходити на українську, більше її вивчати, дізнавати, спілкуватися?
Так, кияни стали більше спілкуватися українською мовою через те, що, не знаю, чи це вони свідомо до цього прийшли, я хочу на це сподіватися, але я бачу інший результат. Я бачу результат просто того, що українці, україномовні, активізувалися і стали рішучіше вимагати поваги до себе, до української мови, і вимагати, наприклад, в сфері обслуговування в публічних місцях української мови, коли раніше мовчали, не звертали уваги, було незручно, то тепер вперто приходять і вимагають українську мову. І я дякую цим українцям, які відважуються на такі рішучі кроки, бо раніше ми не говорили про те, що у нас відбувається цькування, у нас дискримінація в країні, дискримінація україномовних. В Луцьку це не відчувається. І є дві проблеми. Проблема перша. Ми у Києві домагаємося от української мови, а частина луцьких дітей, які підростають, приїжджають в Київ вчитися чи працювати, вони, на жаль, поповнюють не наші лави україномовних, а починають розмовляти російською мовою і поповнюють лави російськомовних. Ми якраз чекаємо підтримки. Ми чекаємо свіжих сил звідси, з Луцька, Тернополя, Львова, чекаємо свіжих сил Хмельницького, що вони, приїхавши у столицю, нашу спільноту українську поповнять, і ми такі сильніші станемо, а вони, на жаль, російську спільноту поповнять. І мені так це жалко, такий жаль огортає. Ну, ви ж вчитеся в українських школах, спілкуєтесь з українськими вчителями, але немає оцього ставлення до мови відповідального. Так, діти знають, що в нас Солов'їна, діти можуть дуже добре знати правила, їздити на олімпіадах, виборювати місця, але цього мало. Дорогі вчителі міста Луцька, я вас дуже прошу, виховуйте ваших дітей, ваших учнів ставлення до мови, яке, що її треба утверджувати, не можна переходити на інші мови. Ну, з іноземцем, зрозуміло, все з розумом треба робити. З іноземцем, який намагається з тобою порозумітися, ти знаєш його мову, звісно, перейди на його мову і поясни йому, що ця людина хоче, приїхала в нашу країну. Але у нас питання ж інше. Утиски, дискримінація україномовних. І друга, дивіться, те, що я кажу, в Луцьку це не відчувається. Ну, дивіться, така насправді страшна картина. У Києві україномовні батьки намагаються своїх дітей не пускати в садки і в школи. Намагаються своїх дітей тримати вдома на дистанційній освіті. Причина – я не хочу, щоб мою дитину зросійщили. І ще кілька слів про ваш досвід. Чи він був корисним роботи у Верховній Раді? Адже ви там працювали помічником-консультантом народних депутатів і навіть хотіли стати також депутаткою. Ну, не дуже хотіла, чесно, зізнаюся. Просто мене попросили гарні люди, я трошки повпиралася. Ти думаю, та ладно, піду, що я втрачаю? От, хіба що якщо стану депутатом, то втрачу. Я втрачу спілкування з дітьми, я втрачу оцей зв'язок такий творчий. Бо я вважаю, що ми, знаєте, як ото розетку десь в небо втикаємо, от творчі люди, коли пісню пишуть, там хоп, він в потік попав і пише це все. Коли ти в Верховній Раді, тебе це все обрізає. Там не можна оце увімкнутися в творчий цей процес. Там нема такої розетки. Вона пожирає. Верховна Рада пожирає, от, і ти стаєш якимось іншим зовсім у тій Верховній Раді. Це правда. Коли ми кажемо, що ми їх обираємо не стають іншими, це правда, так і стаєш там іншими. Так, я попрацювала 10 років. Спочатку мені було дуже цікаво, бо я вчителька переїхала, вона запросила на роботу у Київ і з Кропивницького. Ми жили в Кіровограді тоді з чоловіком, запросив Вячеслав Максимович Чорновіл. І він мого чоловіка запросив, а я разом з ним переїхала до Києва. А оскільки я вчителювала в школі, в 10-й школі Кіровоградській працювала. Ми приїхали серед навчального року, і відповідно вчитель серед навчального року в школі, коли все укомплектовано, складно влаштуватися. І мені сказали, ну давай ми тебе зараз влаштуємо в Верховну Раду тимчасово, а влітку влаштуємо в якусь школу, і ти будеш собі далі вчителювати. Ну це тимчасово затяглося на 10 років. От, мама мене завжди питала, доць, ти не хвора. Чому? Розкажи. Не було енергії? Ну розкажи, ти така якась тускла приїжджає з цієї Верховної Ради. Ти коли в школі працювала, ти сяяла як ліхтарик, ти завжди ділилася купою планів, а тепер мовчиш і нічого не сказав. Ну розкажи. Мам, кажу, та нема що розказувати. І так оце нема що розказувати протягом 10 років. Я врешті рішила, так, треба щось змінити в цьому житті, це неможливо. Воно, по-перше, затягує тебе ця Верховна Рада. Спочатку це цікаво, а потім, коли ти розбираєшся, що воно таке,
Ну, то я втекла звідти. Втекла і пішла знову працювати в літературу. Ну, вже я повернулася до вчительської роботи, але трошки іншої постаці, як письменниця. Я пишу педагогічні просто книжки. Вони дуже допомагають вчителям по роботі. Там тему милосердя. Книжка Лариси Ніцой. Тема екології. Книжка Лариси Ніцой. Тема там гарного ставлення до тварин, до довкілля. Книжка Лариси Ніцой. Мова. Книжка Лариси Ніцой. Війна. Книжка Лариси Ніцой. Інклюзивна освіта. Книжка Лариси Ніцой. Тобто я намагаюся піднімати ці актуальні для нас теми через художню літературу. І часто буваю в школах, дуже часто. Маю свої уроки авторські. Вчителі про це знають, запрошують мене. Вчитель просто ззаді сидить у класі, нічого для цього не треба, він просто сидить у класі ззаді і насолоджується уроком, який веду я. Пані Ларисо, з вами справді дуже приємно спілкуватися, і напевно, ще можна було б довго говорити про вас, про вашу творчість і життя. Але наша передача вже завершується, тому хочу вам подякувати за те, що знайшли час у Луцьку завітати до нас на розмову. А я дякую вам, що ви запросили. Будь ласка. А нашим глядачам хочу подякувати за те, що провели цей суботній вечір разом із нашим телеканалом. До зустрічі в ефірі!